хотите, тогда я иду к вам. Это то время, когда Дед Мороз с подарками уступает место Белочке. А якщо без жартів, то лікарі просто шоковані. Кількість алкозалежних з кожним роком лише збільшується. Повний аншлаг у наркодиспансері спостерігають після свят. Алкоголізму нікого не шкода. Серед пияк чимало молоді та жінок. Поступають більш тяжкі хворі, соматично більш тяжкі. Поступають хворі з комбінованою патологією, з осложненою патологією. Новорічні свята – зайвий привід напитися, кажуть лікарі. Зелений змій на алкозалежних людей діє по-різному. Однак результат завжди виявляється плачевним. Чоловік спробував, вроді нічого, спробував, нічого. Потім раз, одному треба 20 років більш-менш регулярно випивати, поки почнуться виражені симптоми залежності. Другий буквально за півгода, за рік спивається. Цей чоловік щойно потрапив на лікування. Через спокусу випити новорічні свята для нього перетворилися на біду. І тайний год. На свята зірвався. Не розрахував з випивкою і цей чоловіка. Від алкоголізму лікарі його рятують вже тиждень. Утім, хворобу свою пацієнт не визнає. Якщо вона постійно, то це залежність. Якщо кілька разів випити, то не є залежність. Це просто відпочинок і розслаблення. Вважаю, що я не п'яниця взагалі. І не випиваючий, іноді п'ющий. Лікар ці слова хворого називає типовим самообманом. Він поступив в стані алкогольного сп'яніння, був дуже збуджений, голосно вигукував, погрожував. Таких пацієнтів інколи буває на наступний день амнезії. Таким хворим допомагають вийти з запою у відділі інтенсивної терапії. Лікарі-наркологи борються за здоров'я кожного пацієнта. Тут бідолахам проводять цілий комплекс детоксикації, дають сорбенти та вводять у медикаментозний сон. Тече ріка Волга. Встать, суд іде. Щоб ця білочка лишалася лише мультяшним персонажем, лікарі вкотре радять знати міру алкоголю. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, Віка новини.